Наша программа называется «Тайна капельки меда». И поэтому мы вас ведем от бортничества к современности, тому, по тих речах, які тут стоять або висять. Ви, напевно, вже здогадалися, що у нас буде невеликий екскурс у минулого бортника, у хату селянина минулого століття. Раз, два, три, зайшли і присели, коли ласка на лавки. Присели на лавки. Дошка, не переправились, присели. Присели. Хопить вам место, хопить усім места. Яких? Чесних. Ти завсюди ходиш правою ногою, коли йдеш натовпом, молодчина. Коли ти так робиш, молодчина. Але коли ми йдемо натовпом, ми лічимо, кажуть, зайшли. Як шли, так і пішли, правда? А я другое мала на увазі. Хто здогадається? Ніхто не спотикнувся? Ні. Значить, у вас сьогодні чудовний буде день на нашій Славгородській землі. А саме розповсюджене ви їхали в дорожку. Що ви повинні були зробити? По 100 грамм взять самое основное. Потому и не спотыкнулись, что 100 грамм маловато было. А я ще саме розповсюджене з давнини йдіть. Присесть надо на дорожку. Якая розумниця. Присесть і мовчки посидіти на дорожку перед порожком. Для чого? Каб заручитися в дорозі підтримкою наших продків. Раніше могилок не було. І під порогом ховали продків. Так. Добре, а що ви мені ще розкажете про порог? Я бачу, ви встали, я люблю такі групки, тому що шмат чого ви мені розказуєте, і іншим потім розказую. Не чуже відео. Ну? Соль можно ложить под пороги, тоже как защита идет. Так, як оборона. Мак. А кому нельга було сидіти або стояти? Одиноким хлопцям, чижарным женщинам показали, дитя народится с дрянной памятью. Приглашать идешь, приглашать гостей, допустим, то порог надо на пороге не останавливаться, перейти порог. Так, добре. Одиноким хлопцям і дівчатам нельга стоять або сидіти, бо казали, можна назавсюди остатися в одиночестві. Хлопці, де ви раніше приводили своїх коханих? Раней? Ну, раніше. Ми в минулому На столітті. печь. На сеновал. На сеновал саме розповсюджений отказ. Саме розповсюджений. На сеновал. Господи, Навіть 6 вже клас гімназії вашої приїхали перший, полова на сеновал, полова в ложек вела. Я кажу, вам бабулі і дядулі розказували. Разве Так, так. было так? Діти так розказували. Ну, Ну, діти а насамреч куди? Куди приводили? Куди? Для порога. У хату своїх батьків, про цауницю він приводив, правда? Про маки рідко хто ходив. А що потрібно було зробити? І зараз на весіллі такое хлопці подумають, ой, яка птичка, я не була, я тебе кохаю, я тебе люблю. А раніше був інший сенс. Що потрібно було зробити? Він її приводив. До порога довів. Треба взяти було на руки, переступити з її порог і поставити по гэты бок хати. Тим самим він обороняв її від адмовних відносин своїх продків. Ось так сімейна молодь приїхала, я так розказала, і, напевно, в одної вже так наболіла, поворачується і до свого і каже, тепер я ведаю, чому я зі свекрухою кожен день ругаюся. Почервонів молодий чоловік глядить на мене. Ну, що я йому могла відказати? Я йому міргнула. Кемлівий був. Повернувся, де я кажу, приїдемо, перенесу. Ну, добре, порог ми переступили. Коли ви нечто вспомните, розкажіть мені. Далі нас устракала печ. Печ лічилася жаночим занятком. Я вас уже не буду просити чугунок з печі достати. Але коли ніхто з вас не захоче. Але наставників так само не визиваю. Ведайте чому. Так само одна приїхала, дітей привезла. Можна я пойду? Така вже прихоженька. Кажу, ну йди. Я ж не ведала, що вона не ведає нічого. Діти 7 класу. Взяла на мене ось гэту реч. О, раньше же можно. Это чепела, правильно? Конечно. Пательню. Да. А на Гомельщине ёмка называется. да, Так, а то з Гомельщини, то льда. І И ось я не ёмка, я одним так само кажу, а у нас это чепела. І одна жанчина до свого ось так само стала, а вже хлопця поворачується, каже, дик это ти з мені за гэтага чаргу чепелою старою називаєш? Шмат, гуляють, а хто хоче. Так ось гэта наставниця взяла гэту чепелу. І як я на чугунок почала мені доставати з печі, діти вже встали, почали в тік-ток здавати. Тут я хутенько розрулила, і зараз їх не визиваю. Наставнику, коли не ведають. Але дітей завсюди визиваю. 7 клас Клімович.
Вялікі город, вёска, як і наш Слаўгород. Дастае семікласнік, кажа, ой, хакейная клюшка. У пячным куце стаіць, так? Добра, ну, ухват вы ведаеце, чугунок, так? Чугунок можна Это дастаць. чугунок. Так. Да. А вось гэта што? Лопата. Хлебная рыдлёўка. Рыдлёўка? Я ж не просто так я вам выцягнула. Што яна вам яшчэ нагадвае? Хлебушек доставали. Акрамя хлеб, вясло саме распаўсюджана. Вясло. Акрамя хлеба, піцу, аладушкі, зараз вы як дзеці пачнеце ў гэтым па той тэме. А калі вось так? Мова красивая дуже у вас. Занадто красивая. Пригожа, так? Пригожая. Ну, так што яна вам нагадвае, калі я вось так паставіла? Я уже опустила. Акрамя весла. Казки вспоминаете, что? Баба Яга? Баба Яга садила это. Так, так вось казки ж усе з даўніны ідуць. Было брат запекання хворага дзіцяці. Не ў полымя, не, а калі печ вытапілася цёпленькая. Клали хваравітае дзіця на такую рыдлёўку. У некаторых мясцовасці ў голага, у некаторых у коўдру закручвалі, а ў некаторых абмазвалі цестам. Вы якія вочы вялікія. Не до печи. І на некалькі хвілін вось так. 1, 2, 3. Казалі, што печ спячэ здаровае дзіця, а хворае забярэ. Ну, ведаеце, калі не было лекару, верылі мы ва ўсё? Да, Верылі. конечно. А што мы зараз у бабак і дзедак не верым? Верым. Верым, толькі ўжо добрых іх не засталося, правда? Ўжо. А яшчэ такую рыдлёўку ставілі каля пабудоў, калі была навальніца, і казалі, ні адна маланка, калі туды не ўдарыць. Ай, чаму люблю Гомель? Выношу вось так, кажу. Што яна вам нагадвае? Сядь такая прыгажуня і кажа, для эратычных гульняў. Да-да-да, мы согласные. Я не здагадалася. От некалькі груп было ў перапынку свайму расказала, ён таксама не здагадаўся. Прыязджае наступная група. Кажу, вось не здагадалася, перед вами група так сказала. Наступная прыгажуня кажа, што тут не здагадацца, що з танцаў. Кажу, ой, калі не танцаваў, ага, вось вам і ай. Калі не танцаваў, не ведаю, вы кажу, вы уяўляеце, ён у лапцях і на ў лапцях, якія былі тады эратычныя гульні, не ведаю. Так што фантазія ў кожнага па-свойму, правда, працуе? Ну, хто жыў на печы, пад печ? Альбо, калі хтосьці хоча, я магу хустку апранёце, можете дастаць чугунок, калі хочаце. А кто у нас смелый? Кто я? Люцы, кто смелый? Ходите. Вось у мяне ёсць чорная хустка, калі я каля печы спраўляюся, калі ласка. А вот эту можно? А, добра. Не бойся, гэта таксама чыстыя. Не, я не... Это А, более ты свежее. малень. Так как гэта ведаеш, що я маю 100 год? Так. Адразу фотаздымкі. Адчыняй заслонку. Да, заслонку. Малайчына, малайчына у мяне крышечку з хітринкой. Заслонка. Так. Можно вообще... Валюшка, не подведи родник. Так. Калі Я ж ласка. это в деревне жила. Ой, не знаю, сейчас Чугуны вот такие вот побачим. Побачим, давай. Калі ласка. Вось якая гаспадынька, паглядзіце, якая добрая гаспадынька, малайчына. Красунечка наша. Так, стаў чугунок на месца. Добра. А вось тут яшчэ ў нас стаіць, што? Хлебная дзяжа. Тут, калі шмат народу, могуць тут і прысесці нехта. Як вы думаеце, што было яшчэ незвычайнае? Раскажыце мне пра эту хлебную дзяжу. Ну, хлеб. Ну, акрамя хлеба яшчэ. Сало хранили в таких, нет? Не. Как Глядзіце, перад вяселлем бацька загадваў альбо сыну, альбо дачцэ сесть на гэту дзяжу, каб яны пацвердзілі сваю нявіннасць. І вось Мама родная. Так. І вось у літаратуры апісваецца выпадак, калі сын не сеў на гэту дзяжу, і бацька забараніў яму жаніцца. Ну, я разумею, жанчыны, там дзяўчына, чаму хлопец, ну, не ведаю. Добра, а пра печ яшчэ нешта незвычайнае. Печы раней былі якія? Вялікія на паўхаты, лазні. Так? Памятаеце? Все вытопилось, все выграбли, соломку заслали, залезли и заслонкой зачинялись. И поддавали нават на цеглу, парились. А и обдаваться где потребно было? Альбо каля печи, альбо у сенцах. Было такое холодное место. Так, добра, хто жив на печи под печкой, вы ведаете? И домовичок, ну и живность же ж была. Я вам жахи не буду рассказывать, тут дети есть.
потому что две группы уже бачили домовичка. И что ему мне рассказывать? Я потом, когда вы без детей приедете, когда я вам расскажу. Спытаюсь толькі, вы калі-небудзь спатыкались на роўным месцы? Конечно. А гэта ж дамавічок вас папярэджваў. Жанкі, напэўна, хадзілі няхайныя. Хлопцы не слухаліся жанок, а спрэчваліся, шкарпэткі раскідвалі. Вось, а дзеці сваволілі, не слухаліся бацькоў. Вось наступны раз, калі спатыкнёцесь, падумайце, а што гэта са мной не так? З нядаўняга часу у нас з мінулага года жыве яшчэ адзін дамавічок, ну гэта гучнее, мой вочка выкаваў. І, да, і ніяк не магу яго зрабіць, з сабой забралі. А бачыце, які ён? І зрабіла яго дзіця-інвалід. У нас там ёсць калодзеж жаданняў. Грошыкі, якія вы кідаеце, мы аддаём на дзецям нашым інвалідам. У нас у Слаўграде ёсць. І вось калі яны прыязджалі, выцягваюць адтуль, тады манеткі сабе забіраюць. Вось які сам такого і зрабіў. Ой, цэлы тыдзень шчымела сэрца. Казала адміністрацыі, наступны раз прыедзеце адны. Але калі ўспамінаю шчаслівыя вочкі тых дзяцей, ім жа таксама патрэбна свята, правда? Думаеш, ну цябе тыдзень пашчымела, а ім ты зрабіў свята. Добра. Насупраць печы быў мой бабій кут з гарлачыкамі, з паліцамі, на якіх стаялі гарлачыкі, кашы, кашоўкі розныя. А вот про один из предметов я вам загадаю загадку. У одного порсюка два лычи. Не чорнобильская, нет, он не одной все каже, ой, чорнобильскую загадала, не отгадаем. Ну, поглядите, предметы. У одного порсюка два лычи. Что это? Човни. На човки, корыто. На човки. Ляжить порсюк. І два личі у його, так? Два-два. Там діти розуміють. Ну, твоя, наверное, ще малая, Наташ. А то була група Рогачова і одна дівчинка сядить і каже, 2 класи закончені, 3 перейшла. Фіг, що зрозуміла. Я кажу, я не зрозуміла слово фіг. Так що, ну, діти, хутко закончиться тут эта частка. По діагоналі от печ, ну, маслобойку вы ведаете все, правда? Да. Маслобойка. Тут мне заўсёды прыгадваецца казка пра 2 жабак, але вы яе, напэўна, сябры ведаеце, правда? І ніколі не складвайце лапкі, як тая адна жабка. Па дыягналі ад печы знаходзілася месца, дзе пастаяць альбо пасядзець лічылася за вялікі гонар. Гэта чырвоны кут, віселі абразы, упрыгожаныя рушнікамі, хлеб, соль, стаяў каласы і травы, асвечаныя ў царкве. У нас быў бацюшка, ўсё свяціў. І вісеў павук, саламяны павук, не такі прыгожы, як у нас, але вісеў. Як вы думаеце, для чаго? Хто вас такога невысокага расточку? З дарослых хочу попросить. Хто малесенький у нас? Ну-ка. Ну, вось, жанчынка, ходите сюда до мяне. Вы идите. Ну, ходите. Да. Не буду. Калі я на ты буду звяртацца, не важно? Не, да, нормально. Табе трэба пастаяць под павуком. Не бойся, гэта саламяны. Я не боюсь. А то одна жанчына з Мінска пастаяла, села, потым кажа, дзе быў павук. Я кажу, вы хотели, каб спусціўся, вас там показытаў? Не. Глядзі на нас, ой, вочы прыгожыя, большыя сталі, яшчэ прыгажэйшыя, все-таки спужалася крышечку. Стой, тихенько. Як вы думаете, для чаго я туды поставила? Для чаго? Для чищення. Рассказываю вам. Ёсць у мяне суседка. І мне здаецца, што яна мне крышечку зайдросціць. І вось яна прыйшла для мяне ў госці, і я кажу, хадзі, любая, пагуляем. І сама вось сюды стала, а я под павука поставила. Размаўляем мы з табой, а я назіраю, што ж мой павук будзе рабіць. Ці ўверх, ці ўніз? Куды він Я не пойдзе? боюсь, нет. Малайчына. Я І вось нет. паглядзіце, што павук пачынае рабіць. Мы ж не дзьмухалі, што? Шевеліцца. Крутиться. Крутину. Значит, ты добрая жанчинка. У тебя Я знаю, моя красавица. Ой, все-таки спужалась. Мы свидетели, доброе-доброе. И коли паук закрутит. Ой, у тебе добрые думки в голове, и ничего злого нашей хате ты не задумала. Нет. Дякую, седай, коли Спасибо. ласка, седай. Я уже про себя думаю, а какая древняя суседка, что кепска подумала про свою сябруку. А бывает такое, что павук молчит. И тады насамрэч имела рацию. И моя суседочка не такая уже добренькая. За 5 год працы, что мы працуем, один только раз, 2 тыдні назад павук не закрутился наогул. И на 3 раза становилась, и ногами тупала. Не закрутился, и все. Ну, потом казали, что и на наогул по житті негативний чоловік. Да? Добре. Про вишивку можна шмат чого розказувати. Ви бачите, тут 2 види вишивки. Святочний стол стояв. Було сакральне 3 в окне. Ну, ось лічбу 3 люблю. Чому лічба 3 сакральна? Гонор?
О, гонор Святой Тройцы. Ви не зрозуміли, чому сакральне? Гонор Святой Тройцы. Добре. Бульбу все садите? Конечно. Добре расте? Як калі? Калі з Зараз навозом. Я вам розкажу, як перший раз садили бульбу. Ви пара? А то пережаню. Не-не, ён у нас общий хлопец. Один на всех. Ви ведаєте, ось так уже шмат кого була пережаніла. Кажу, ви пара, а й над яго отсовується. Кажу, чого ти такого пригожуна отсовуєшся? А з першого раду поворочується жінка, каже, на мене боїться, я жонка. О, пережаніла. Тому я й питаюся, а не, бачите, недовольна. Так ось перш, значить, будьте сьогодні пари. Глядите, в першу борозну. Ой, ну ти вже не соромися, очки опусти, ой, який добрий хлопчик у вас. Глядите, в першу борозну здимала господиня, господара шапку з голови, клала туди 3 бульбіни, обносила по сонцю і казала, як голова у господара, як така бульба поросла, а потім хапалася за литки, як бульба гладка була, запомнили? А А, то одна жінка, як засміється, каже, ой, вони ж такі лохматі. литки? Я кажу, за литки. А вона вже мене не слухає, ой, вони ж такі лохматі. Я кажу, ні, почекайте. Я веду, що тут жінки депіляцію роблять, а кап там, а вона вже на своє хвалить. Каже, ой, я же вам ще не розпронався. Я кажу, да ти за своє. А за своє моє гладке. Так що слухайте уважно. Наступний я ще випадок розкажу один. Так само ось так розказала, ну, правда, та групка у нас харчувалася. Все, вечером уже я все поубирались, я легла отпочить и, конечно же, залезла в интернет. А там в отгук. Слухайте, что напишу. Были там-то, там-то, сподобалися, а я ще їли бульбу з печі, вельми смачно. А нас научили ще, як її треба садити, як добре росла. Слухайте, що я напишу. Треба зняти шапку з голови господара, покласти туди 3 бульбіни. Пробачте, коли ласка, сказати, кабіна поросла по його морді. А потім я ще раз, пробачте, схопитися за жопу, як бульба гладка була. Ви уявляєте мої почуття? Я полежала, все гэта, крышечку переварила, пишу ёй, вой, ну не вырастешь ни в тебе, ни в того, кто прочитает. Ведаете, что она мне отказала? Ай, пробачьте, коли ласка, загляделась на вас и не бачила, за что вы там хапались? Ось і все, так що слухайте уважливо. Добре, на таких лавках, як сядеть середній ран, ну, конечно, я крышечку ширешився, я не спала мать 100 год, а потом вже з'явилися дерев'яні ложки. Ви глядите, чим вони упригожені? То, що зараз у крамі не купиш, правда? І зроблені вони все на гэтых станках, все станки діючі. У вас подзорник это называется или нет? У нас Да. на Гомельщине Так. подзорник. Так, вот это так, вот. ну дозорник. Глядите, як було Подозорник. зручно. Пані Шпокотю бабієм кутом стояв ложик, висіла люлька, стояли прилади праці. Жанчині було вельми зручно. Альбо вона відпочиває, люлять дитя, альбо вона працює. Так? І дитя заспало під рук інструмента. Коли дітей не було, люльку не вешали, тим більше не глушкать пустую люльку нельзя. У нас так само спить дитя, спало. Коли ви такі веселі приїхали і наше дитя розбудили, каб яно заснуло, вам потрібно проспівати колиханку. Хто пойде співати колиханку? Ансамбль «Родник». Хто? Один чоловік. Хто пойде? Сидит сверчок в бою, ложится на краю. Придет серенький волчок, хватит нашу за бочок. Бою. Ой, малайчина якая. Добре, що не Чи заснуло серенький дитя? волчок. Чи заснуло? І бачу, заснула наше дитя малайчина. А ви ведаєте, тут є у вас молодість така прикмета. У кого дітей нема, треба потриматися за люльку і діти обов'язково взяти. Не нам, бабулям і дядулям, не тримається у нас нічого. Треба дачок привозити або сунув. Так і роблять. Ось приїжджають ветеранські групи, а потім привозять дачок. У нас на угол за люльку потримався, в апідоміку полежав, колодязь жидання он ожидав, і все обов'язково у нас збудеться. І серед них були справжні майстри, ось так со сльозки Спухович приїхала, покажу, Діна, сьогодні до тебе тільки звертаюся. І каже, не віру, приносили гармонік, ну і так само у нас гуляли, харчувалися. Каже, не віру, несите гармонік, приносили гармонік, розвивався, сказав, ой, як легко, кажу, ну так у чому справа? Меняюсь на твой скорный, я тобі янучу дам у придачу. Ви думаєте, помінявся? Ні, не помінявся. Так, ось говорить, а що? Стагоддя, ось там железний дедомовичок стоїть, в цветонаугольчиках, ви ведаєте. І ви
Ось вам на выбор. Наматываешь на Тут качалку, уже вот так. отпрасовали рушничок. Ось мне недавно привезли ось такі полотняні. Штольники. Так, такі ось. Так, привезли и сказали, что дочка з 20-го года народження, а носив її тата. Ви розумієте, до кольки год. Так, давай мы его с тобой. Ах, так, пригажуня, так, пригажуня, так. Ксения, что делаем? Наматываем. Это Прям мы будем Гладить. Просовать. Ось гэта як скалка, так рубель называется, так? А гэта палка з нарезаними поперек зубцами у розного гаспадара, вона була по-розному, там он висить друга. Ну, і зараз поглядімте філоніціна. Ну. Так, правильно. А я з моцу потрібна? О, так. З моцу, та десь тут. Є ще з моцу. А гэта просто так, як прасуєш. вот так. Зрозумілі, як потрібно було просувати? А є у гэты час у нас так само ёсць ось у дверь. Проверим. Так, ну, крышечку отпрасовала. Крышечку отпрасовала, малайчина. До гэтага часу ёсць і сім'ї, у яких ось гэты прас. Ёсць. Не погуляем. Але как чула вся група на раздевание. Ой, як судовно, давайте на роздівання. Не ведаю, да, що яны там доехали. Ну, добра, все, апошняя легенда. Альбо вы нешта вспомнили. Ведаеце, я вас могу тут трымаць целый день, и могу нават тыдзень, калі пра кожную рэч рассказываю. Наогул все, что в этой хаце, гэта моей бабулі навышывала крыжиком, матуля гладзю, станки от дядьки, и вось от бабули вось такие, от тетки вось такие, якія я потом падтрымліваю. Все. Таму вы ведаеце, кожная рэч акумулюе энергетику своих господаров, а у меня все вроде были такие добрые, и тому мне вельми добро дышится. И я жила у бабули, у такой хате, потому что мать рано померла, и нас выховывала 3 детей бабуля. Вспомнили что-нибудь? Ну, вот я гляжу, тут есть и молодь, альбо спотребится вашим камусьте. Закончилась тут частка, я выходжу далее показывать вам, что там. Подходит и мне молодая и пытается. Ой, вы столько шмат ведаете? Ну, я не памятаю, что я там рассказывала. Кажа, а я вось уже была замужем, и я ще хочу. Вы ничего не ведаете? І ми хочемо. Я так подумала і кажу, мені тільки на думку приходить. Кажуть, да ясі за хлопцем лусту хліба, і він за тобою побіжить. Але я, напевно, на прикметі нехта був, але так стало. Ні, я же між нічим не буду. Ну, кажу, не ведаю. Але після того, як со шклозавода Гомельська приїхала група ветеранів, слухайте, що мені каже одна жінка. Каже, мне маті завсюди казала, мий добра порог і ножки у столиках. І обов'язково вийдеш замуж. А я була замужем 5 разів. І кажу, кожен раз щаслива, каже, і кожен раз щаслива. Ведаєте, я гэта амаль усім розказую, коли вспоминаю нешто. Минулий раз не успела розказати, і вона каже, я зараз вам розкажу і розказую гэту ж саму історію. А я її не познала, вона тоді в шляпці ось такої була пригожою. І все, а зараз була без шляпки. Ви розумієте? Каже, другий раз приїхала, пойду ще ожидання нагадувати. Добре, а пошня легенда, нічого не вспомнили? Чоловіку, коли він одиходив з хати, казали, ко мені озирався, бо перетвориться у слупсою. Але чоловік все-таки озирнувся. Ну як же ж тут не озирнешся, правда? Вот тут усе життя чоловіка. Тому і ви, сябри, частей зірайтеся назад у минуле. Тады при святле свечки на покуті в бацьковській хаті, при святле молитви у душі, відаць і тое, що засталося у минулым, і ясніться шлях у будучині. Конечно, сумувати по старих речах ми з вами не будемо. І вертатися до старого укладу життя не варто. Але пам'ятати нам, а ведать вось таким нашим деткам потрібно. Згодні? Да. Згодні. Ідемо далі.